Такий перший фестиваль вертепів. Така велика-велика коляда для нашої Самбірсько-Другобицької партії. В нас є ангели, є пастушки, три царі, ірод, жид з жидівкою. Він цар арабів, я султан, а хто він, ми ще не придумали. Ну ми царі, поводимося як хочемо, розумієте? Що учасники цих вертепів – це є різні діти, молодь багатьох парафій нашої єпархії, оскільки цей фестиваль присвячений 25-річчю від заснування нашої Самбірсько-Другобицької єпархії. Я перший раз у Другобичі. Ми зі Станиці Луганської. Я гарний, добрий, щирий. Ну хіба що грошей нема. Чудеса твої. Христа зробився, захватився, ангели співаються. Гарні дуже вертепи, гарні костюми. Ми раді, що до нас гості приїхали, що так багато, надивно. Дуже багато гостей у нас було. В такому масштабі, як сьогодні, це вперше в Другобичі. І тому ми надзвичайно раді, що у нас це виходить. Я думаю, що воно буде мати продовження. Кращим євангелізатором молоді, ніж сама молодь. Отож, церква робить особливий наголос на молоді, щоб вона сама переживала зустріч з Господом. Та пречиста діва мати, та за благода ти. У хаті вже куття і сіно, дозвольте заколядувати! Христос хрещається в країну! Ой, радуйся, зерне Божий, народи! Ну, найперше робимо для свідчення того, що церква живе, що церква працює, що церква служить для інших. І свідченням цього є ці діти, які, ну, не з примусу прийшли на цей фестиваль, але з великого заохочення.